земля летить з-під ніг. На третьому році війни люди стали частіше вчиняти самогубства. За даними Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області, з початку року зареєстровано 323 кримінальних правопорушення за фактами самогубства. Чому маємо таку статистику та що може змінити ситуацію? Будемо говорити сьогодні разом з гостею моєї студії. Це психологиня, психотерапевтка, співзасновниця громадської організації «Кризова психологічна допомога» в місті Дніпро та Дніпропетровській області Валерія Пригожина. Пані Валерія, рада вас бачити. Вітаю. Добрий день. Тож, досить таки об'ємну і тривожну, чутливу, я би навіть сказала, маємо тему сьогодні для обговорення. І перше запитання до вас, чи можна стверджувати, що саме війна сильно вплинула на психологічний стан українців, чи все ж це певна сукупність факторів? Ну, я думаю, що неможливо прямо сказати, що тільки щось одне дійсно впливає, а інше не впливає. Але війна – це дійсно такий рівень стресу, який наше суспільство досить давний час не переживало. І зараз вона стосується кожного, і тому ця ситуація дійсно дуже вплинула на загальну ситуацію з соціальним і психічним здоров'ям в нашій країні. Але в нас же ж разом з війною погіршується і соціальна ситуація, і економічна ситуація. І якщо в когось, не знаю, сталося банкрутство, наприклад, це також може стати фактором. Люди втрачають роботу, не можуть довго влаштуватися, так? Да. Тому я б сказала, що війна є основним фактором, але всі інші так само продовжують впливати на нас, як і впливали. До вас зверталися люди ось у таких станах з думками про самогубство, чи, можливо, їхні рідні просили про допомогу? Звичайно, це досить, не можу сказати, частий запрос. Але для тих, хто довго працює, це завжди вони стикалися з такими ситуаціями. Більш того, коли ми почали працювати як кризова психологічна допомога, саме з кризовими станами, таких звернень збільшилося, звичайно. Але кожен психолог, психотерапевт має вміти працювати з такими станами і з такими людьми. От скільки може знадобитися часу, щоб вивести людину з такого стану, щоб вона вже не поверталася до думок про смерть? Я розумію, що все індивідуально, напевно, але наскільки складною є ця психологічна реабілітація? Я б трошки, мабуть, уточнила, да? Не поверталися думками про смерть або не захотіла скоїти це з собою саме зараз, в цю хвилину. Це різні історії, да? Бо думки про смерть відносяться до так званих екзистенційних тем. Кожна порядна людина час від часу має замислюватися про життя, смерть, сенси життя. І досить часто люди думають про можливість своєї смерті. Це є певний етап, який проходить кожна людина під час свого психологічного зростання і розвитку. Перший раз цією ідеєю діти стикаються десь 3-4 роки, ближче до 4. І от тоді перший раз до вас приходить малеча і питає: «Мамо, а що буде, коли я помру? А що буде, коли ти помреш?» Цей час буває так, що бабусі-дідусі помирають. Це вже розуміння, усвідомлення того, що відбувається після того, як людина помирає. Розуміння того, скоріше, що життя кінечне, що воно, хочеш ти, не хочеш, але в кожної людини воно закінчиться. І стикання з цією інформацією, воно призводить до таких питань. І стикання з цими питаннями в нас буде декілька разів на протязі нашого життя. 4 роки перші, потім дуже часто підлітки про це говорять, думають. Потім може бути криза середини життя і потім під впливом різних
обставин також ці думки можуть до нас приходити. Але ну, сама ідея думати про свою смертність, вона сама по собі нормальна. Ну, от коли людина все ж знаходиться у такій критичній кризовій ситуації, безумовно, треба звертатися до фахівців, але ж тут, напевно, і підтримка рідних є вкрай важливою. Як поводити себе з такою людиною ось у надто тривожному стані, яка перебуває? Що можна робити, а чого би ви не рекомендували? Я б сказала, що найважливіше в критичній любій ситуації – оце відчуття, що я не один. Що є якась людина, яка зацікавлена в тому, як мені, їй не все одно, вона має сили і бажання бути поруч в будь-якій ситуації, в тому числі, і коли я кажу про такі речі, як самогубство, але є хтось, хто це витримує. Я сам себе не витримую, а це і хтось витримує. І насправді, ну, головне завдання там і психотерапії, і психотерапевта – це витримати оцей емоційне навантаження, з яким стикається людина під час цих думок, і розділити його з ним. І якщо є поряд добрий друг, там, любима, улюблена родина, улюблена людина, вона також може виконувати це завдання, але для непідготованої людини це ну, більш така задачка з зірочкою, бо їй самій з цим складно. У нас є статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, згідно якої щороку понад 800 тисяч людей у світі закінчують життя самогубством. Кожні 40 секунд трапляється один суїцид. Самогубство – друга провідна причина смерті у віковій категорії 15-29 років. У групі підлітків віком 15-19 років самогубство – друга причина смерті серед дівчат та третя серед хлопців. Пані Валерія, давайте покроково розберемо цю статистику. Ми почули, що суїциди – друга причина смерті серед підлітків у віці 15-29 років. Чому так? Як би ви це пояснили? Дивіться, підліткова криза, ну, як думаю, як кожен з нас вже мав змогу впевнитися на власному досвіді, пов'язана з дуже великим емоційним навантаженням. Мабуть, ніколи потім в житті ми не будемо стикатися з такими емоційними гойдалками, з якими ми стикаємося в підлітковому віці. Чому це відбувається? Тому що наш відділок мозку, який відповідальний за емоційну зрілість, емоційне регулювання, він повністю, можна сказати, оформлюється і починає працювати тільки біля 21 року. А до того ми просто не можемо фізіологічно справлятися з тими емоційними переживаннями, з якими ми стикаємося. Тому що просто мозок нас ще не встиг. Емоційні гойдалки то вгору, так. То вниз, тому швидко радіємо, сміємося, то ми дуже швидко засмучуємося. Так. Плюс гормональний фон, який змінюється і додає до цих гойдалок ще плюс 100. І ми маємо картину, коли просто в силу навіть фізіологічну, да, ми стикаємося з тим, що найбільше ця сфера уражена в нас, емоційна. Чому дівчата частіше, ніж хлопці? Ну, тому що в нашому суспільстві так склалося, що ну, дівчат вважають жінок більш емоційними, ніж чоловіків. Ну, не можу сказати, що це на краще чи на гірше. Чоловіки, які не мають можливості проявити свої емоції, також страждають через це, бо в нашому суспільстві кажуть, що ти чоловік, ти не тряпка, ти не можеш плакати, ти не можеш там злитися, візьми тому себе в руки. Чоловіки стримують і задавлюють в собі ці емоції. Да. І тому дуже цікавий факт. Насправді, спроб суїциду у дівчат набагато більше, але завершених суїцидів, коли ну, таки людина розсталася з життям, у дівчат там десь у 5 разів менше, ніж у хлопців. А хлопців мало спроб,
Але якщо вони вже роблять це суїцид, то оцих завершених суїцидів... Тобто у них немає бажання когось налякати, так? Ну, я думаю, що коли людина розповідає про це, вона не тільки лякає, вона ще просить таким чином про допомогу. Зупиніть мене, будь ласка. Ну, я це кажу вам, але я це кажу не для того... Щоб привернути до себе увагу, хоча бо так, я дійсно знаходжуся у безвихідній ситуації. Да. Також також може бути, да? Але будь-яка людина, яка про це говорить, насправді це говорить не тому, що їй добре. Ну, да, навіть якщо це така привертання уваги, то ми ж привертаємо увагу не тому, що в нас її вже дуже багато, а тому, що ми хочемо вирішити якось ту проблему, з якою ми стикаємося. А от, власне, як помітити, що з людиною, дитиною, підлітком відбувається щось не так? Як не пропустити ось ці тривожні дзвіночки? Ну, ви знаєте, я б сказала, що якщо людина хоче скоїти суїцид, хоче розпрощатися з життям, то вона має право це зробити, бо іноді люди бувають в таких ситуаціях, коли їхнє життя стає невиносимим. І люди можуть це дійсно... То ви не засуджуєте таких людей? Ні, я не можу засуджувати таких людей, бо я стикалася багато разів з такими глибокими стражданнями, які дуже складно переносити і виносити. Наприклад, у людей з пограничним розладом. Да? Це дійсно настільки складно бути в них. Ситуацію жити з нею далі. Да. Ще одне питання. Зараз в інтернеті дуже багато деструктивного контенту, зокрема у всіх на слуху так звані групи смерті. Зокрема про це нещодавно тут у студії ми спілкувалися з представницею ювенальної превенції Вікторією Гаркач. Пропоную послухати її коментар, після чого обговоримо те, що почули. Кожен дорослий, якому пощастило мати дитину, взяв на себе зобов'язання її правильно супроводити у доросле життя. Дитина має просто зрозуміти і вибудувати собі алгоритм реагування на все те, що вона бачить в інтернеті. Як має спілкуватися, які моделюйте ситуацію, коли дитина може стати жертвою шахраїв. Моделюйте ситуацію, пояснюйте прям пошагово, покроково, точніше покроково, як вона має вчиняти у разі, якщо хтось їй загрожує, якщо хтось вимагає щось зробити. Поясніть дитині, розкривайте з дитиною сенс і правила того, що поки вона залишається на відстані інтернету з людиною, з якою вона спілкується, та людина не здатна вплинути на неї реально. Все, що вона може зробити, це психологічно на дитину вплинути. Але це буде неможливо, якщо поряд з дитиною буде її впевнений, обізнаний дорослий. Чи є такі групи небезпечні, про які відомо поліції, але які ще не заблоковані? Цей процес відбувається постійно, він не припинявся ніколи, бо ці групи існували, вже існують і існували не один рік, тому ми просто їх постійно моніторимо і, звичайно, блокуємо. Але так працює мережа, що те, що ви сьогодні заблокували, вже завтра воно з'явилось в іншій інстанції, інтерпретації, трохи під іншим ніком, трохи під іншим каналом. Ми постійно, наші системи так працюють, що вони налагоджені, і вони просто ми виявляємо, і одразу відбувається цей постійний процес блокування. Сказати так, що щось працює, і ми не знаємо, як його заблокувати, такого не можна сказати. Валерія, от у вашій практиці були такі клієнти, пацієнти, такі історії, коли люди потрапляють під вплив такого небезпечного контенту, як це взагалі працює і чому настільки затягує людей? Саме до мене
такими запитами не зверталися, але зверталися до моїх колег з супервізійної групи. І ну, я чула цей випадок на протязі там, не знаю, там, декількох місяців, як наш колега з цим працював. Я хочу сказати, що люди, які потрапляють в такі групи, насправді хочуть мати відчуття приналежності. Бо дуже часто в підлітковому віці ті дорослі, які були поряд довгий час, це батьки, це вчителі, перестають бути авторитетами. І головними авторитетами стають для підлітків такі самі підлітки, можливо, трошки доросліші. Популярні, у яких багато підписників, так? Так, звичайно. І які дають такі легкі відповіді на складні питання, з якими підлітки в цей час стикаються. Ну, бо це час складних питань. І оця приналежність до групи є одним з дуже таких людських проявів, бо в нас є два основних таких потяги. Один – потяг в унікальності, потреба в унікальності, да? А інше – це потреба в приналежності. І саме в підлітковому віці оця приналежність, вона починає квітнути буйним світом, і нам треба бути там фаном чогось, послідовником чогось. А ця група пропонує відразу найкраще, да? Ти приналежиш, ти маєш там гарних друзів, людей поряд, які тебе розуміють. Рано чи пізно ти теж станеш лідером. Да. Угу. Є лідер, який ну, говорить такі речі, що здається, що він розуміє, що з тобою відбувається. І ну, ти дійсно підпадає дуже швидко і легко під цей вплив. То як правильно говорити з дітьми і підлітками про ці групи, знаєте, щоб не зацікавити їх, от ми говоримо зараз, що чому діти туди вступають і чому так легко піддаються ось цьому впливу. Пояснити правильно, що це може бути небезпечно. Ну, найголовніше – це довірений дорослий, який є саме дорослим. Бо досить часто батьки зараз стають такими ніби друзями для своїх дітей і вважають, що це ну, гарна така ідея для виховання. Але тут є така невелика межа. Дорослий має залишатися саме дорослим поряд з дитиною. Він має бути надійним, він має бути впливовим і він має бути чуйним. Якщо в людини є така доросла людина поряд, то з цими питаннями, з якими він йде в ці групи, він зможе підійти до цього дорослого і створити ну, певний нормальний діалог і всі ці питання з'ясувати для себе ну, з цим важливим дорослим. Якщо цього дорослого немає, то він буде йти шукати групи, він буде шукати там однолітків, які так само не знають відповіді на ці питання, або яких таких там ну, знаменитих, які будуть пропагувати щось. Тому як впливати? Мати можливість спочатку звернутися до дорослого і не боятися, що його засудять, залають, лишать гаджетів, а спокійно поговорять і прояснять будь-які проблеми. А по-друге, я думаю, важливий вплив кумирів, молоді, але в правильному русі, да, там, в правильну сторону, які будуть роз'яснювати, пояснювати. І від цих лідерів підлітки будуть мати змогу почути те, що не почують там, ну, від вчителів, які там, перестали бути такими лідерами ідей. Да. От наскільки важливо тут вибудовувати взаємовідносини батьки і діти, саме довірливі взаємовідносини, і от як дорослим завоювати цю довіру? Ну, я б сказала, що завоювати – це вже трошки так войовничо звучить. Да? Я думаю, все ж таки довіру треба не завойовувати, а вибудовувати.
І починати це треба не в підлітковому віці, а з моменту народження дитини. Да? Бо гарні стосунки і сталі зв'язки – це основа психічного здоров'я будь-якої дитини. Якщо весь цей час, на протязі всього розвитку дитини, батьки змогли скласти такі відносини, в яких дитина впевнена, що її люблять, її почують, її приймуть. І головна мета батьків в підлітковому віці – надати дитині інформацію і дати відчути їй, що у будь-якій ситуації, в першу чергу, вона має йти до своїх батьків з будь-якими питаннями. Це люди, яким можна довіряти. Пані Валерія, да. У нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Перше запитання від дитини. Часто чуємо скарги. Я зайвий, я нікому не потрібен, ви достатньо не приділяєте мені уваги, не купуєте те, що мені потрібно. Це маніпуляції чи небезпечний стан? Як розпізнати? Ну, якщо ніякої іншої комунікації, крім цієї, немає, немає моментів, коли, ну, я точно знаю, як дорослий, що у нас був гарний контакт, ми один одного розпитали про те, що нам відбулося на протязі дня. Я можу поділитися якимись ситуаціями в школі або на роботі з дитиною. І це спілкування існує між нами, а є якісь там окремі моменти, коли дитина там щось хоче, вимагає, але потім ми можемо прийти до конструктиву, то я б сказала, що на це треба звернути увагу, бо дійсно щось не вистачає у цьому контакті. А якщо дитина тільки про це розмовляє і ніякий інший контакт, який пропонують дорослі, не підтримує, ну, тоді я б казала про досить великі проблеми в цій сім'ї. І ще одне запитання маємо від нашого глядача. Як ви вважаєте, чи треба балувати дітей іграшками-смаколиками, і де розумна межа між достатньо приділяти уваги і не розбалувати? Я думаю, що це досить складне питання, бо з одного боку зараз склалася така ситуація, що дорослим, ну, в них дуже обмежений час, який вони можуть приділяти дітям. Дуже часто складається. Якщо оба батьки на роботі, да, якщо там дитина в школі, в садику, в нас є зовсім мало часу балувати, спілкуватися, бути поряд. І оцю нестачу часу дуже часто батьки заміняють подарунками. Самі батьки. Не дитина це вимагає. Це батьки запускають такий механізм. У мене немає на тебе часу, я зроблю тобі подарунок. І така поведінка буде, ну, логічною відповіддю на такі дії батьків. Дитина має відчувати, що вона любима батьками. Спосіб, яким це може бути зроблено, вони можуть бути різними. Це можуть бути подарунки, час разом, це може бути там спільні інтереси, або просто, ну, якщо і батьки відчувають себе втомленими, бо вони втомлені, то виділити хоча б там півгодини на це спілкування з дітьми, але це має бути саме спілкування з дітьми. Без відволікання на гаджети, на свої якісь справи, от бути в контакті з дитиною і разом робити те, що дитина хоче робити з вами. Більше приділяти уваги, більше часу проводити разом. Зараз це дійсно дуже важливо. На жаль, вичерпали ми, пані Валерія, ефірний час. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам за такі важливі поради та рекомендації. Я нагадаю, сьогодні гостею моєї студії була психологиня, психотерапевтка Валерія Пригожина. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.